Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона між віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожного серця у дарі. У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах, і в сяги в багряному шумі. В груму канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як слово, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Чернівецька обласна організація Радикальної партії Олега Ляшка вітає всіх українців з Днем Незалежності.